Вітаю всіх на борту нашого драккара, біля штурвалу Богдан, і ми продовжуємо наші пригоди у світі Hogwarts Legacy. Отже, попереднє відео завершилося нашим знайомством з сімейством Себастіана з його сестрою та дуже злим та неприємним дядьком. Маємо тепер побалакати знову з самим Себастіаном, але спочатку давайте подивимося. Ми пройшли доволі таки багато випробувань, тому мали назбирати вже якісь винагороди. За 30 гоблінів маємо стійкість до гоблінського срібла першого рівня, а за 60 другий рівень цієї стійкості, що також добре. На третій маємо настріляти 100 гоблінів. Ну, це буде трошечки пізніше. Безславних ворогів ми поки що здолали лише 2 з необхідних 3. Нічого, теж добре. Все, більше дуельних викликів ми з вами не завершили. Далі, з досліджень маємо новий вигляд мітли моментальний ривок. Посадкових платформ знайшли поки що 1. Маємо знайти ще 4 точки для збільшення шкали древньої магії. Якесь випробування ми ще не знайшли взагалі. Ну і випробувань Мерліна маємо знайти ще мінімум 2 та виконати для того, щоб отримати новий рівень нашого інвентарю. По завданнях маємо легендарне броньоване вбрання, капелюх щасливого лепрекона, костюм відмінника. Ну, плащ найвищого гатунку ще треба виконувати. Так само маємо легендарну маску. Намисто з каменем поки що ще маємо проходити далі гру. Ну, добре. Зі сторінками довідника маємо так само вбрання дослідника високогір'я, непогана річ. Ну і поки що це, мабуть, усе, тож рухаємося далі до Себастіана. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Ну, не знаю, він, схоже, дійсно намагається робити те, що вважає правильним. А те, що він старий йолоп, ну, то вже така річ. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Ну, ходімо подивимося. Гоблінів ми вдвох точно розкидаємо. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Ну, на тобі. А ось і ранроківці. Please, how nice of you to stop by. Yeah, this. What do you think? How? Rather unwise coming back. That's what I'm doing. Please. Bone in the 11th. No! I will make
You've made your last mistake. Так, знову якийсь командир. Ми вже такого одненького колись вклали поспатоньки. Кладемо ще одненького. Just such arrogance. I won't rest. You don't know who you're playing with. Little moon calf. I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. Та добре, нічого страшного. З цим розберемося трошечки пізніше, поки повертаємося до зони завдання та продовжуємо збирати трофеї. Хоча, зважаючи на те, скільки ми їх перебили, трофеїв, мені здається, мало бути б трошки більше. Тут хтось жив. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Щось дивне. Та ще й така фраза. Ну вони точно щось приховували, але що саме? It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Revelio. Ну, давайте подивимося. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Whose home was this? Bit abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Гогвартський професор, кажете. Revelio. Ну, давайте подивимось. Почекайте. То це тут жила Ісідора Морганек. З наших видінь, звичайно, ось цей колодязь. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Revelio. Чийсь портрет, здається, спалений. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Дійсно, щось дивне. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who?
What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Confringo! Huh, a stairwell. Revelio. Ну, ходімо. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Ну, подивимось. Запис у щоденнику із Сидори. Я приїхала сюди, щоб навчатися, але хочу допомогти. Моя внутрішня боротьба нездоланна. Ніби магія хоче зцілити, а я заважаю їй це зробити. Чи варто мені втрачати надію? Чи буду я вічно шкодувати, що не зробила більше? Я не можу дивитися їм в очі, знаючи, що могла б полегшити тягар душевного болю. Я бачила, як сьогодні чоловік покидав табір. Він так нагадав мені мого батька. Напевно, йому не завадила допомога. Звичайно, я могла б продовжити свої дослідження, але це гарна нагода зробити щось хороше за допомогою цієї здібності. Схоже, вона про древню магію. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Це мій другий тиждень у таборі. Щодня прибувають нові жертви. Маглівські лікарі і навіть деякі з наших цілителів роблять для них все, що можуть. Гори відчутні. Ті, хто пережив чуму, назавжди травмовані своєю втратою. Лихоманка може пройти, шкіра може загоїтися і зарубцюватися, але спустошлива скорбота залишається. Я бачила чоловіка, дуже схожого на мого батька, який втратив дитину. Я не могла цього витримати. Мені хотілося принести йому хоч трошки полегшення. Я починаю думати, що інші помиляються. Я маю силу допомогти цим душам. Не допомогти їм здається таким же свавіллям, як і позбавити їх від мук. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Revelio. Lumos. Отже, мусимо шукати. Так, є щось з іншого боку, а це означає лише одне. Приблизно так. Revelio. Дияволова пастка. Відчепися. І ми маємо лише 2 сторінки щоденника. Якось мало. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Та ні, здається, це портал. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see.
Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Ну що ж, переходимо у крипту. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Ну, дійсно, і маємо до того ж відсутні ще 2 частини. Що ж в записці? Якась діаграма рун? Що це таке? Схоже на символи древньої магії. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Чергове основне завдання виконано, і це добре. Це дуже добре. Велика кількість досвіду отримуємо. І рухаємося далі. Meet me near the ruins of Falbaton Castle. After dark. Do not tell anyone. В яку ще халепу лізла Натті, що нам з нею треба зустрітися аж десь в долині Госміту. Ну добре, давайте пошукаємо. Отже, це схід долини і замок Фалбартон. Ну добре, спочатку, мабуть, все ж таки прогуляємося по це випробування Мерліна, а потім вже до Натті. Поїхали! On another adventure, are we? Передітта Стрікс. Здається, ми їй мали щось віддати. Якесь зілля. Ну, давайте віддамо. What seems to be the problem? You may well ask. I'm convinced I saw a grim, an omen of death. I'm not safe. But if it can't see me, I'll be all right, won't I? All I need is an invisibility potion. Yes, that's what I need. Ай, тримайте. Well, as it happens, I have what you need. Here. Not sure it'll help you, though. Be careful, won't you? Oh, you're a gem, you are. I'll be sure to be very careful. And you be careful too. No grim is going to get me. Thanks to you, kind child. I must insist that you accept this small token of your gratitude. Ну що ж, отримаємо натомість знову зілля могутності, громозілля. Ну, звичайний такий набір, але доволі корисний. Confirmed!
Confringo. Confringo. Stupid one. Confringo. Not my fault you're a deadly great spider. Так, добре, черговий дуельний виклик, як завжди, за нами. Злітаємо. Let's see what's up your sleeves. Якісь козлики. І чергове випробування Мерліна. Знову маємо запалити чаші. Але поки що я бачу лише дві на доволі таки великій відстані. Треба знайти ще, мабуть, третю. Ну, хоча б для початочку. Revelio. Або усі три десь отут на горі. І їх треба правильно знайти. Так, одна. Так, здається, це можна розібрати. Дві. Скринька з костюмом. Дідько мене забирайте. Де ж третя? Ну не внизу це точно, це вже надто якось далеко. Ага, оно де, бачу. Добре, тоді все значно простіше. Отже, раз, два та три. Merlin himself would be proud. Окей, дуже добре. Тепер рухаємося, мабуть, до Натті. Як я розумію. Ну, парашут не парашут, але стрибати тут так можна. До замку хіба метрів зо 300, тож спокійнесенько собі тупочемо. Паралельно знову таки збираємо цінні інгредієнти. І стріляємо браконьєрів. Admirable trick. Too slow. Confringo. Potato. Sessia. Confringo. Дуельний виклик не вдалося виконати, але разом з цим вдалося багато іншого. Так, наприклад, можемо собі звільнити Кнізла. Alohomora. Бідний котик, здається, там вже засидівся в неволі. Так, пропоную забрати його до скопи торби. Добре, тепер треба лише знайти йому пару. І далі буде набагато цікавіше. Так, підіймаємося нагору, тут знову якісь вороги. Інферній. Ну, звичайно ж. Що б це ще могло бути, окрім інферній?
Посеред кладовища, тим паче. Confringo! Defender! Places! Levioso! Compulso! Так, десенду нам краще додати, може знадобитися якраз для цього бою. Levioso! Descendo! Непогано вийшло, загалом мені подобається. До того ж, здається, маємо ще одного супротивника, і це знову Інферні. Щось вже якось надто далеко, тому бабум і до побачення. Так, добре, добре, дуже добре. Забираємо трофеї, забираємо золото. Як цікаво. А, ще одне випробування Мерліна і знову з кулею на цей раз. Ну добре, без питань. Зараз все виконаємо. Треба лише буде знайти ту кулю. Куди її котити, я вже бачив. А, воно і вона, здається. Ну так, звичайно. Ну тоді все набагато простіше, мабуть. Ого. Щось це якось надто нецікаво для мене, особливо я враховуючи те, що чомусь сама куля за мною не поїхала. А ні, котиться. Поступовенько так. Чергова альтанка Мерліна піднята, а це означає, що ми нарешті отримали розширення нашого інвентарю. Як ви пам'ятаєте, нам не вистачало якраз рівно 2 одиниці. 20 інферній, другий рівень захисту від некромантії. Дуже добре. І тепер випробування Мерліна. Ми їх пройшли ще 10, а отже отримали черговий додатковий слот для спорядження. Маємо пройти ще 14, щоб ще збільшити, і потім ще. Як бачите, цих випробувань тут на мапі аж занадто багато. Ну добре, рухаємося далі. Здається, ось і замок, про який говорила наша подруга. Так, яйця попеляшка тут же зібрані. Мереживокрилі мушки. Кіт. Воркіт. Котики то завжди добре. Заходимо всередину. І дивимося, що нам тут знайшла наша подруга. Які ще нові клопоти. До речі, поряд печера. А де печера, там завжди щось цікаве лежить. This could prove dangerous if I'm not careful. Замок 2-го рівня. Ну, добре. Не дуже то й хотілося. Отже, запалюємо вогник флу та балакаємо з Натті. Що це вона тут робить ще й проти ночі? Я вибачаюся. Ну, розповідай, що тут в тебе. Psst, over here, quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good.
That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Та без питань, зараз все зробимо, але чого вона в це лізе? Їй що, жити набридло? You seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do. А прямо до міністерства не можна піти? Ну серйозно. Ми тут зараз самі встрягнемо в халепу. Can't we just bypass Officer Singer and go directly to the ministry? Do you think they will listen to a student? Only Officer Singer can start an investigation. The ministry will come in later. Ну добре, пішли тоді лізти. Пекло до чортів. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Та греть з ним. Теж мені. Гарлоу. Revelio. Так, сік п'явок. Рукавички грубої роботи. А це ще що таке? Confringo. Схоже на вхід. Ну, чи мені, може, тільки так видається. Revelio. Ну, давайте пошукаємо. Confringo. Так, якесь підземелля. Щось доволі глибоке. Випробування Мерліна десь на горі. Але, здається, це не те, що ми шукаємо. Lumos. Так, це просто чергова скринька з якимось костюмом. Не дуже те, що мені було потрібно. Окей, повертаємося назад. Шукаємо тоді далі. Та що тут шукати? Ось він вхід. Теж мені. Секрет полішинеля. I wonder what that does. Я дуже добре знаю, що це робить, і нам необхідно для цього депульсо. That did it. Отже, маємо зібрати трошки золота і дістати на акцію ось цей ящичок. Wingardium Leviosa. З його допомогою Leviosa. та левіоси ми залазимо на гору. Грабиного зілля вже і так в нас повно. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Та без проблем. Confringo. Ну, добре, окей. Це ми ще подумаємо, куди і що тут треба робити. Поки ходімо далі. Dead end. Must be another way in. Хід тут є. Але треба зрозуміти, як ним правильно скористатися. І де він нормально знаходиться. Так. Хоча, в принципі, я так розумію, все більш-менш очевидно. Accio. Витягаємо ось цю коробку і проходимо крізь ось цей прохід. That looks as if it might raise the gate. Так, якась записка. Не можу повірити, що мушу це писати, але ви зовсім пустоголові. Штовхніть, щоб відкрити ворота, не підривайте їх. Якщо я приїду, а вони знову будуть зруйновані, клянуся вам кінець. Confringo. Не спрацьовує.
Окей, тоді, мабуть, маємо зробити дещо ще. А саме ось що. Отако. Well done. I will be right up. I knew you could do it. This way. I will get the door. Та я й саме лохомору знаю. That is the main keep. My guess is that we'll find Hollow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Yeah, restrain the beast! Highwing. Do you know that hippogriff? Get this thing back to now! Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! Blast it! There's gotta be another way to get up to the roof. Somewhere. Revelio. Та нормально, зараз ще встигнемо. В нас тут ще багато неймовірного. По-перше, ми забули про той мішечок. Як його тепер дістати, теж цікаве завдання. Зараз повернемося та дістанемо, мабуть. Ну, я так собі принаймні думаю, звичайно. Ага, знову горобине зілля. Не цікавить. Ну, добре, тоді хіба нагору. I hope Natty stays out of trouble. Та, теж мені. По-моєму, це дівчат, які неприємності й шука на свою голову. Знову якийсь ящик. Незрозуміло, куди мені тут пертися. Що здається очевидним, ось така схема. Так, у вікно залізти чогось не можна. Хоча це знову ж таки видається очевидним рішенням. Тож, я так розумію, тоді стрибати. Ага, ну тут все так само зрозуміло. Хоча я би так, мабуть, The застрибнув. safest place to sneak into. А може й ні. Отако. Дуже добре зробили собі сходиночку. Fellcroft for something to poach. До побачення, телебачення. Revelio. Полетів один нехороший чоловік шукати собі, як то кажуть, пригод на сраку. А ми йому в цьому допомогли. Так, ну берет то тільки на продаж. Так, ну що, можемо погратися в Петрифікус Тоталус. Я думаю, проблеми в тому не вийде. Пішли. А ти, дідько, не пощастило. Що буде, якщо схрестити удава та лося? Aloha Mora.
Так, дуже добре відкрили. Revelio. Дивимось, що тут у нас. Якісь листи, але читати ми їх не можемо. Сумка з грішми непогано. Ну і далі дорога знову на дах. I hope Natty's having an easier time of it. Так, другий рівень ми не відкриємо, але для квесту не важливо. Драбина. Цікаво, куди мене це приведе. Revelio. Так, окей, щось є на іншому боці, але злітати ми тут, на жаль, не можемо. Щось я не розумію тоді сенсу цієї драбини, якщо чесно. Ну добре, греть з ним, поки не будемо, як то кажуть, нічого робити, спускаємося вниз назад. You're going home in a wooden box! Levioso! Серйозно? Дурню! На! Не того добили, та не страшно. Теж мені порозповідали мені тут. Так, перший рівень відкриваємо, звичайно. У нас немає в цьому жодних проблем. Отже, знову всередину. А це ще що? No, Deke was right. We need to save you from these barbarians. Пухканці та ніфлер. Без питань. Зараз позбираємо. Потім продамо їх, мабуть. У нас вже є всі ці звірі, тож я думаю продати їх, щоб вони були в безпеці, буде гарним рішенням. Доставка. 4 дуроспівки, будьте обережні. 3 кнізла. Розумніші та зліші, ніж вони виглядають, стежте за кігтями. 5 велетенських пурпурових жаб. Завжди надягайте рукавички під час роботи. 1 тестрал. Знаєте, що ви можете це побачити. 2 гіпогрифи, знайти, де взяти пару. 0 фенікс. Де? Ну-ну, фенікса вони знайдуть хіба в наступному житті. Тут дуже рідкісні птахи. Revelio. Порваний циліндр, незрозуміло навіщо. Йдемо далі. Якісь каземати. Що це за замок? Знову якась тюрма. Levioso. Що це таке? Отако. Прохід. Я точно бачу невідомий предмет і якийсь лист. Астрід, приглянь за моєю заначкою. Добре, вона твоя, якщо я таємниче зникну. Той брехун обдурив нас, тому я взяв, що зміг, і сховав тут. 20 клятих років, а до мене ставляться не краще, ніж до дурню, які пробули тут 2 клятих тижні. Манфред. Revelio. Цікаво, що це було, але нам це, як то кажуть, знадобиться більше, ніж бандюгам. Highwing. It's all right. There we go. There you are.
Come on. Hello, more. Hurry. Хіба Авада жлобавра? Oh! There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. Польоти на гіпогрифах – це весело. Завжди. I wonder if anyone can see us from the castle. This is amazing! Та хто б сумнівався. It's incredible, isn't it? Здається, йдемо на посадку. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Hallow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Ну, добре. Отже, тепер ми можемо літати на небокрилій, і це дуже класно, насправді, як бачите. Так само в нас одразу розблоковано і тестрала, іменного під іменем Гробниця. Не дуже поетична назва, та вже що ж поробиш. Так, чергові випробування Мерліна, ну я думаю, до них ми повернемося хіба пізніше. Тож відправляємося у Гогвартс, а саме на нашу базу. Кімната на вимогу. When you have a moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. І Дік має що з нами побалакати. Добре. Отже, ідентифікуємо спорядження. Вугільний шарф та драконівське довге пальто.
Чудова річ, як не крути. Збираємо врожай. Нам якраз потрібні рослинки, це само собою. Добре, поки що рухаємося далі, маємо поспілкуватися з Діком. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that, Deke has had a thought. He... Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. Добре, без питань. Ми знайдемо Тобса, звичайно. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Ну, звісно. Так само можемо зайти в нову локацію для наших звірів. Це таке от узбережжя з горами, з водою. Я думаю, як мінімум тут сподобається небокрилі. Так само можемо одразу для неї тут створити годівничку. Як ви пам'ятаєте, це доволі класна річ. Але нам треба буде пошукати їй пару. До речі, те, що ви її висаджуєте тут, ні на що не впливає. Вона цілком спокійно далі доступна для виклику у зовнішньому світі. Але зараз вона полетіла в своїх гіпогрифських справах. Ну добре. Повертаємося назад. Де будуть жити в нас кнізли, я поки що не знаю. Про це ще треба трошки подумати. Оскільки, як ви пам'ятаєте, ось у цьому віварії вже забагато тварин. Як бачите, тут можна лише 4 види тримати одночасно. Ми їх вже тут маємо. А отже, починаємо процедуру чистки тих тварин, яких можна почистити. Якщо вони не їдять, звичайно. Ну і зараз вони всі інші будуть якраз їсти, що теж дуже добре. Так, цей місячний телець ще чомусь навіть не поїв, тож мусимо його ще погодувати. З пухканця вже збираємо хутро. Так, зібрали майже з усіх, окрім цього ніфлера. Але ні, він же теж поїв, тож і з нього зібрали так само хутро. Дуже-дуже добре, все дуже класно, доглянули наших звірів та повертаємося назад у кімнату на вимогу. Отже, на нашій базі, як бачите, вже збільшилася кількість доступних нам речей, і ми так само знайшли деякі нові предмети інвентарю, з якими нам краще прогулятися у Гогсміт. Вугільний шарф у ключики виглядає непогано. Так само ми знайшли нову мантію. Скоріше це навіть драконівське довге пальто, але виглядає цілком собі пристойно.
Нові капелюхи абсолютно не цікаві, окулярів нових так само немає, ну і новий повсякденний одяг так само не викликає ніяких позитивних емоцій. Тож повертаємося до Гогсміту. Мусимо якраз позбутися непотрібних речей та так само продати зайвих звірів. My first employment was at Honeydew. What are you up to now? Just because you know Lumos. There. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from here. Отже, so take your time. продаємо панові Августу, які нам не потрібні речі вже. У нас їх доволі таки багато, тож, як бачите, зараз навіть ми будемо несказанно багаті на цілих 3000 золотих. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Дуже-дуже добре. Тепер рухаємося до нового магазину, в якому, як нам сказали, намагаються знайти гарні домівки для звірів. Revelio. Hello. I know we're not supposed to. Mind you don't take Діріколь. You're stuck with a drakkar feather, it doesn't half hurt. Скринька з багряним пальто. Ну і поки що, мабуть, все. А ні, сторінка довідника. Виводок і Пек. Власниця Еллі Пек є затятим захисником звірів і запропонує вам справедливу ціну за будь-якого з тих, що потребують безпечної домівки. Виводок і Пек – це крамниця, де можна придбати побічні продукти тварин, як от пір'я фупера чи хутро ніфлера. Добре. Hello. Welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck, and before you ask, I'm out of a Braxton hair. The lot of it was bought up by a trader in Ottery St. Catchpole. Made me take it in person, they did. No care that I had to shut the shop. Apparently had a bad experience with someone shipping them hair from a wampus cat. Must have been someone from America, no doubt, because we don't even have them here. Anyway, what are you here for? Mooncalf fur? Drakkar feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Drakkars, but people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. Не ідеальний вибір товарів, та хоча все одно прикро, що люди так відносяться до своїх домашніх тварин, що вони від них тікають. I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose, the cry in those things. Oh, but such marvellous feathers. Almost worth going mad for. Sounds like stocking your shelves comes with some hazards. Truer words never spoken. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but had it up to here with parents grumbling. Not my fault if the little ones caught a flea of an easel. Ooh, you should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Couldn't guarantee that with some of these prospective owners. Now, why don't you have a good look around? Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Thank you, I will. Take all the time you need. And thank you for stopping by. A treat to have you here. Цікава людина ця Еллі Пек, якщо чесно. Ну добре. What do you have for sale? Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to Отже, acquire? маємо жаб'ячі бородавки, хоча вони вартують так немало. Так само волосся єдинорогів, гриви тестралів, ну і так далі. Отже, маємо продати ніфлера та I don't двох mind selling пухканців. things for certain clients. You know where to find me. I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. Окей, виходимо з магазину. І, до речі, ми тут бачили якесь нове додаткове завдання. Спіймайте бісквіт.
Який ще в біса бісквіт. Ну, пішли подивимось. Don't you fret, Biscuit. I shall sort something out. Hello? Is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf, Biscuit, was abducted by poachers up north. Oh, the vicious brutes. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your mooncalf, Mr. Garnuff. Just Garnuff. I'm only one goblin. Not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor Biscuit. I can only hope she's able to escape. Наче браконьєрам його місячний тілець. Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung's highly valuable for fertilizing magical plants. But I cannot imagine poachers care much about gardening. Who knows what they'll do to her? She could be flogged, skinned, gutted and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. Чому його домашня тваринка місячний тілець? A mooncalf is an unusual pet. Why did you choose Biscuit? She followed me one evening, wouldn't leave my side. Never thought I was one for a pet of any kind. But now I can't imagine life without her. Mooncalves are often thought of as silly, simple-minded creatures. But I've seen great depth of character in Biscuit. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus, or even a goose that lays golden eggs. Добре, пошукаємо. I'll keep an eye out for your mooncalf, Garniff. How kind. If only all of Wizardkine was as gracious to goblins. If you do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Окей. Do keep an eye out for her, and be careful out there. Poachers are an unscrupulous lot. I should try and rescue Garniff's mooncalf. Sounds as if I'd need to head north to find those poachers. Окей, знайдемо ми цих браконьєрів, немає жодних проблем. Але, як ви розумієте, це вже буде у наступному випуску. Отже, пройшли доволі велику кількість за сюжетом, 2 сюжетних завдання, ми завершили завдання Себастіана та потрапили у таку собі величеньку пригоду з Натті. Попереду ще багато неймовірного, але на сьогодні це все. Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця, ставте лайки, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові випуски наших пригод у світі Hogwarts Legacy. Хто хоче підтримати нас матеріально, будемо дуже вдячні. В описі до відео є картки Монобанк, Приватбанк, а також аккаунти PayPal та посилання на платформу Patreon, де за вашу підписку ви можете отримати певні бонуси. Але пам'ятайте, що найголовніше це донатити на ЗСУ та на перемогу України. Окрема подяка за фінансову підтримку Романові Бові. Це був канал Drakkar. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри. Та все буде Україна. До зустрічі у нових пригодах!